Молодь сіл, баленців, бучачки, трофанівки допомагають нашим захисникам. Ми, як молодь, хотіли хоч чимось допомогти, організуватись, бо якщо тил забуде, де фронт, то фронт буде там, де тил. Написали вечір, одного вечора людей зразу дуже мало відгукувалось, я зразу якось засмутилась, але помало-помало назбиралося більше і більше. Це все більше додавало нам впевненості, ми вірили, що ми це зможемо. Люди зустрічали нас привітно, вони раді були, щоб наша молодь підтримала нас і ходимо колядувати. Вони були в захваті від цього, бо як-не-як вони допомагають нашим воїнам. Кошти на 3 дрони передали парафіяни церкви зачаття праведної Анною Пресвятої Богородиці села Бучачки. Кошти на 1 дрон від парафіян православної церкви введення у храм Пресвятої Богородиці села Баленці. Ми могли стояти осторонь, і рішенням церковного комітету громади ми вирішили, що саме ці кошти найбільше потрібні воїнам для нашого захисту. Саме тому ми вирішили, що всю коляду ми віддали 50 тисяч на 3 дрони. У цих населених пунктах діє громадська організація «Хлопці з Баленців», і активісти постійно допомагають нашим захисникам. В даний момент підготовляємо 2 машини, які теж красимо, ТО проходять, і будемо везти їх. І думаємо, що у цих машинах ми повеземо ці дрони. Також за кордону зараз їде тепловізор, речі теплі, амуніція, все буде їхати зараз. Плануємо цього тижня вихідними, може поїдемо. А ще один активіст об'єднання каже, що тільки-но вони кидають клич, як одразу ж знаходяться потрібні кошти чи техніка для передової. Дуже багато за кордону люди нам допомагають, і місцеві жителі. Нас дуже багато відклекується, що збори можуть закінчувати навіть за сутку. Суми найбільші – це 7 тисяч євро. Це було буквально до тижня. Тож 2 автомобілі для воїнів-односельчан вже готові відправитися на фронт. Один поїде на запорізький напрямок, а другий – на бахмутський. Туди доправлять і дрони. Із Баленців Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».